Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. 21 січня у місті Дніпро пройшов турнір зі спортивно-бальних танців «Дніпро Вінтербол», на якому пара із Кривого Рогу зайняла почесне третє місце. Та як вдалося війти в трійку кращих, та як проходив турнір, ми сьогодні і дізнаємось у нашій програмі у наших гостей – Малихіна Єгора та Давидовської Євгенії, володарів бронзових медалей «Дніпро Вінтербол». Бол. Вітаю. Добрий день. Вас в нашій студії. Та хочу вас поздоровити з цим почесним третім місцем, що ви прославили наше місто. Дякую. Дякую. Дніпро. Та давайте почнемо з того, як давно ви взагалі займаєтесь танцями? Ну, я займаюся 6 років, тобто 8 років вже як займаюся танцями. А Женя? Я також займаюся 6 років, 8 років займаюся танцями. І разом ми танцюємо вже трохи більше, ніж 5 років. Тобто ви вже тривалий час як пара, танцювальна пара. А як танці прийшли в ваше життя? Чому ви вирішили зайнятися ними? Ну, я як зараз пам'ятаю, 6 років я сидів в залі, щось там, ну, грався, ну, займався своїми справами. Займався своїми справами. До мене приходить мама з буклетом. З клубом, який в нас в школі проводився. І мама говорить, може, давай спробуємо. Я думаю, ну, давай спробуємо. Ну, і сходив перший раз, і мені дуже сподобалося. Отак почалась моя кар'єра. Тобто можна сказати, Єгор, що саме мама підштовхнула тебе до цього заняття. Так, так, так. Євгеній? Я пішла в перший клас до школи, і там мені дуже сподобалась реклама клубу. Я прийшла до мами і запропонувала їй спробувати займатися цим. Мама дуже погодилась, вона мене підтримала в цій справі. І після того, як я сходила на перше заняття, так і почалась моя танцювальна кар'єра. Тобто з першого заняття ти відчула, що це та справа, якою ти хочеш займатися в своєму житті. Ну що ж, тепер ми повернемося до теми нашого ефіру сьогоднішнього. І давайте поговоримо більш детально про сам турнір. Проходив він в Дніпрі на правому березі, в дуже красивому місці, де є вихід в річку Дніпро. Зараз ми приїхали туди, ми вже перевдяглися та оголосили парад учасників. Ми прослухали гімн України та потім ми вийшли з паркету, де був парад учасників сам. Та ми чекали нашу категорію, але вона була передостання, тому прийшлося дуже довго чекати, поки буде наша категорія. Угу. А як проходив цей турнір? Які там, можливо, були якісь етапи до заняття? Було 4 відділення, всі були на різний час, були різні категорії, різна кількість учасників. Кожен отримував різні нагороди. У когось була золота нагорода, у когось срібна, а у когось бронзова. Кожен мав своє місце, так би мовити, в цьому турнірі. А яка кількість загалом учасників прийняла участь у цьому турнірі? Загалом приймало понад 400 учасників, а саме 443 учасники. І тобто через більш ніж 400 учасників ви здобули почесне третє місце. Можна і так сказати. Можна і так сказати, так. Я просто вражений. Ви молодці. Яка атмосфера панувала на турнірі? Дружня, щось більше? Дуже, дуже запальна, тому що це розпалювало цю атмосферу, дуже крута музика, яка, ну, прям і говорила, що треба прямо ось так танцювати на повну силу, не жаліючи себе. Тобто дуже така крута атмосфера, навіть сказав би. Угу. Які емоції були у вас особисто, коли ви почули те, що ви війшли в трійку кращих і що ви вибороли ці бронзові медалі? Ну, я почну з того, що ми, коли було нагородження, ми стояли, ну, по відчуттям, із-за того, що ми хвилювалися, по відчуттям здавалося, що ми стояли довше на нагородженні, ніж були самі змагання. Бо у нас, ну, повторюсь, була передостання категорія, тому ми чекали, стояли.
Та коли оголосили, ну, оголосили нашу категорію, оголосили наше третє місце, ну, особисто я був дуже, мені було неочікувано, я дуже був вражений, але воно як було дуже радісно за це. Євгенія, на рахунок вас. Мені теж було дуже приємно, але коли ми стояли і очікували на свій результат, було дуже тривожно саме на душі. Стояла, у мене були холодні ноги, холодні руки, було дуже моторошно. І коли нам сказали, що от у вас ви бронзові переможці цієї категорії, у мене як камінь з душі впав, і мені стало набагато легше. А які плани на найближче майбутнє? Можливо, ще будуть якісь турніри, в яких ви будете прославляти наше місце та виборювати одні з перших місць? Ну, поки ми збираємося, 19 лютого буде теж турнір, але в нашому місті. Тому, ну, ми теж збираємося туди піти. А скільки на цьому турнірі буде учасників, чи ще поки не відомо? Ще поки не відомо, адже ми очікуємо майже 3 тижні. І, як правило, в останні 2 дні більшість реєстрацій проходить саме на сайті. А як проходить сама підготовка до цих турнірів? От ви там більше вас за цей час у вас стає більше занять, більше тренувань? Насправді, в цей період тренування у нас залишається в тому же графіку, як у нас були. Просто нам треба трішки більше себе напружувати, ми повинні трохи більше приділяти увагу фізичній підготовці, ми повинні трохи більше вкладатися в свій результат, трошки раніше приходити, наприклад, на тренування, щоб розігріти себе, щоб зрозуміти, що нам треба, що нам не треба, чого ми прагнемо, чого ми не прагнемо. Цей час, в цей період, коли ми готуємось до змагань, він проходить трошки важче, ніж всі інші наші тренування. Я так розумію, що от від початку повномасштабного вторгнення був такий перерив, так, в танцювальному світі. Так. Не було занять, не було турнірів, так, змагань. А як ви особисто переживали цей період? Ну, я переживав, я цілий місяць сидів вдома, тому що теж уроки теж відмінили, були канікули. Я сидів вдома, ну, було навіть якось дуже скучно, не по собі, незвично якось сидіти ось так вдома, нічого не робити. Я перший місяць, коли почалось повномасштабне вторгнення в нашу країну, я переїхала до бабусі, і перший місяць у мене зовсім не було ніяких сил, ніякої мотивації, щоб займатися тим, чим я живу пів свого життя. А після цього, десь потім, коли у нас був 3 місяці, так би мовити, вихідних, останні 2 місяці я почала входити в життя, розуміти, що мені треба приходити в форму, яка у мене була раніше. Тому тоді, коли у мене були заняття, коли я сама займалася, мене тоді воно заспокоювало. Я відволікалася від тих проблем, які були в зовнішньому світі. От ви сказали, що ви не знали, чим зайнятися, що робити, так? Тобто було таке, атмосфера не по собі вам було, так? От що танці означають саме для вас? Дуже багато. Ну ось, наприклад, я можу сказати, що, наприклад, ну я зараз навчаюсь в школі, ну, і там дуже багато бувають такі моменти, ну, неприятні, як треба там здати якийсь урок, а ти не дуже співаєш в цей срок. І тому ось цю всю напругу, ось цю весь негатив ти можеш просто вплеснути в танець, і воно дуже допомагає. Я насправді на танцях, я просто беру, кайфую і розслабляюся. І я якось від всіх проблем просто себе ограничую. І хочемо задати таке питання. От ви ж, це ж не перший, я так розумію, турнір у вашому житті, і так, не перший, в якому ви здобули перемогу, зайняли якесь призове місце. А чим ще ви можете похизувати, що які турніри ви ще вигравали в своєму житті? Багато турнірів було в нашому місті, яких ми вигравали. Були не всі чесні перемоги, адже є такі категорії, в яких ми були тільки одні, і ми просто отримували признаж за те, що ми прийшли. А так, це, напевно, найбільша перемога у нас була в нашому саме місці.
Потім у нас було двічі одна перемога в Кропивницькому і тільки одна була в Дніпропетровську. Угу. І останнє питання хочеться вам задати на сьогодні. Чи роблять заняття з танців вас щасливими? Так. Тут я навіть і не знаю, що сказати, але так, безперечно. Євгеній. Мені завжди це подобалось. Я завжди була щаслива. Я навіть якщо приходжу в поганому настрої, мені це завжди піднімає. Там у нас є спілкування, якесь воно дає. Потім у нас є щось, від чого ми кайфуємо, щось те, що нам не подобається. Тобто танці – це, можна сказати, робота, на яку ми ходимо, і колись ми щасливі, колись ні, але в більшості випадків все-таки ми щасливі. І ще одне останнє питання, яке хочеться вам хочеться у вас запитати. От як для переможців, так у вашому клубі чи є якісь привілегії? Там може у вас більше вихідних, ви можете запізнюватись на тренування від тренерів. Чи все ж таки є така сувора дисципліна? Насправді є сувора дисципліна. Якщо ти навіть будеш переможцем чемпіону світу, це не залежить до твоїх тренувань зовсім ніяк. Ти на тренування приходиш як всі. Там всі на одному рівні, всі займаються так, як вони вважають. Там немає якихось обмежень для тебе, чи якихось плюсиків, якихось мінусів. Всі приходять на один час, в один і той же день. Всі займаються так, як займалися. Тобто для чемпіонів привілегій ніяких немає? Немає. Немає, немає. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви прославляєте наше місто. І бажаю вам, звичайно, попереду ще більше перемог і в різних турнірах, і щоб ви ще більше прославляли наше місто. Дякую. Дякуємо. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас були володарі бронзових медалей «Дніпро Вінтербол» Малихін Єгор та Давидовська Євгенія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.